Всім привіт! Сьогодні 8 листопада, 23 рік. Ми знаходимося на ділянці, на моїй ділянці Хурми. Це, дивіться, це сорт Віргінка. Отак вона виглядає. У мене три рядочки. Це її другий рік. Я в тому році її посадив восени. І це вона так уже виросла. Бачите? Лист ще не опав, бо у нас ще таких морозів не було. Бачите, яку набрала силу. Цей рік був дуже тяжкий, засуха у нас тут взагалі. Десь вже 3 місяці не було дощу. І не знаю, буде, не буде. Це тільки капельне виручає. Дивіться. Зараз що ми будемо робити? Обріжемо її. І вкриємо землею на зиму. А наступному році я вже хочу взяти чубучки, прищепи, зробити зіщеплення і хай росте. Ну, приблизно так. Все, всім дякую.